Це серце обливається кров'ю, коли бачу оцю зрізану горішню. Сергій Липач проживає тут 42 роки. Ці горіхи, каже, садив разом із мешканцями будинку. Я виглянув через балкон, я побачив, що дерева спилені. Хороші, два горіхи і ще одне плодоносне дерево. Як аварійні дерева, я згоден, спиляти треба. Але треба переконатися. Проти обрізки зелених насаджень і Тарас Бондар. Ну для чого зрізати? У мене у мами у дворі всі дерева вирізали. Це вже не перший рік. Це жахливо. А ось Галина Іващук за обрізку дерев. Каже, влітку через дерева до її помешкання не потрапляє світло. Мої вікна на ту сторону виходять. У нас влітку горить світло в хаті, тому що в нас темно, листя, дерев багато. От уже вчора рішилось питання. Сказали, сьогодні приїдуть і почистять дерева. Дерева дуже великі, будинок 77-го року, дерева по 40 років. От, деякі аварійні є, на сонця немає, ми живемо як в погрібі. Визвали, от, щоб почистили дерева. Йому не треба різати дерева, підчищати. Ну як не треба, як воно все позаростало. Акуратно почистити, щоб воно було. Коло дому якийсь має бути порядок. Сергій Липач каже, обрізку дерев у їхньому дворі роблять незаконно, бо жодних документів йому не надали. Тож чоловік викликав патрульних. Вже на їхню вимогу акт обстеження підвіз майстер бригади з обрізки дерев, розповіла патрульна Ірина Черкашина. Почали ми опитувати вже всіх жильців, які тут проживають, вони нам пояснили, що в них дійсно є дозволи, що вони дуже багато разів зверталися до міської ради. Комісія, яка була призначена від 22.01.18 році, що по вулиці ось Курика 15, де саме зазначено, що має проводитися зрізка двох горіхів та однієї горобини. Ці дерева аварійні, каже майстер бригади з обрізки дерев Олег Карманчук. Додає, акт обстеження відповідної комісії є. Вони визнані аварійними і потрібно зрізати. На основі цього акта працюємо. У нас є всі документи, що ж ми маємо не продовжити? Просто мешканці, може, не провели роботу, не провели збори, не домовилися один з одним. За словами директора міського департаменту ЖКХ і благоустрою Романа Фурмана, за висновками експертів, у цих насаджень прогнивший стовбур та великий кут нахилу на пішохідну частину, що становило загрозу для перехожих. Тож дерева зрізали задля безпеки городян. Ірина Вдовиченко, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.